12 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 24 листопада, 1366 день анексії Криму. Студія Скандер Мометов. Водія Кашка поховають сьогодні у селі Новокленово Білогірського району Криму. У будинку, де жила ветеран Кримсько-татарського національного руху, близькі проведуть молитву джаназі та попрощаються із Віджієпте. Там вже почали збиратися люди. Меджліс кримсько-татарського народу закликав у цей день вивісити у домівках національні прапори з траурними стрічками. Водія Кашка померла вчора. Її серце не витримало брутальної облави окупаційних силовиків, які в масках, броні і всеозброєні кинулися на жменьку літніх людей у Сімферопольському кафе. Віджієпте була ветераном і символом кримсько-татарського руху. Активно включалася в національну боротьбу ще у середині минулого століття. Її родина одна з перших повернулася на втрачену батьківщину Крим. Приятелювали із радянським дисидентом академіком Андрієм Сахаровим та українським правозахисником генералом Петром Григоренком. Після анексії Криму вона знову включилася у боротьбу з окупантом. Активно підтримувала блокаду анексованого півострова. Ведь ее убили. Убили русские оккупанты. Я думаю, что это будет самый достойный ответ наш на репрессии русских оккупантов, когда в день джаназе Веджиабла тысячи и тысячи людей придут ее проводить последний путь, а в десятках тысяч домов крымских татар по всему Крыму будут вывешены крымско-татарские национальные флаги з чорною траурною лентою. І за півгодини у Новоолексіївці на Херсонщині розпочнеться дуа за Віджія Кашка. Молитву прочитають після джума-намазу у місцевій мечеті. По всьому Криму сьогодні приспустили кримсько-татарські прапори та пов'язали на них чорні стрічки. У головному офісі Меджлісу у Києві національний стяг та державний прапор теж обромили чорними стрічками. Команда телеканалу АТР сумує разом із всім кримсько-татарським народом з приводу страшної втрати смерті Віджія Кашка, легенди і символу національного руху. Ми, як і всі співвітчизники, прив'язуємо траурну стрічку до нашого стягу, співчуваємо рідним Віджієпте. Ця людина була близька і рідна багатьом кримським татарам. Бекіру Дегерменджі, Асану Чапуху, Руслану Трубачу і Кязіму Аметову, незаконно затриманим учора в Криму, сьогодні окупанти найімовірніше обиратимуть запобіжний захід. Слухання мають відбутися в окупаційному Київському районному суді Сімферополя. Таке припущення вчора в ефірі телеканалу АТР зробив журналіст «Нової газети» Антон Номлюк. Він до пізнього вечора чергував під будівлею Центру протидії екстремізму у Сімферополі. Розповів, близько 10-ї вечора усіх затриманих звідти вивезли. Ніч арештанти провели в ізоляторі тимчасового тримання. Бекіру Дегерменджі, Асану Чапуху, Руслану Трубачу і Кязіму Аметову, як і раніше, закидають вимагання групи осіб грошей у великому розмірі. Ніхто з них своєї провини не визнав. Подозреваемые не признали своей вины. Насколько я понимаю, никто из них не подписали протоколы допросов, поскольку их не обеспечили присутствием переводчика, которого требовали адвокаты. Все остальные какие-то подробности сможем, по всей видимости, узнать во время судебного заседания по мере пресечения, где следователи должны будут представить какие-то обоснования своего обвинения. Загалом вчора окупанти затримали 7 кримських татар. Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха та Кязіма Аметова затримали під час так званої спецоперації у центрі Сімферополя. Приблизно у той самий час просто з автобуса, що прямував до Києва, зняли Руслана Трубача. У селищі Южне затримали чоловіка Ельміри Газієвої, Юрія Баранова, а також братів Курцеїта та Ільдара Абдулаєвих. Утім, останніх 3 чоловіків відпустили після допитів. Курцеїт Абдулаєв останнім вчора вийшов із будівлі ФСБ. Він проходить у справі як свідок. Про це повідомив його адвокат Еміль Курбетдінов. Разом із своїм підзахисним ввечері вони вийшли з будівлі так званого Центру з протидії екстремізму. Курцеїт Абдулаєв надав пояснення, яких від нього вимагали силовики. Действительно, Віджієпте сегодня, как я понимаю, с распиской, которую давал этот турок, она приехала на встречу, скорее всего, он попросил об этой встрече якобы вернуть деньги, и вот получилось то, что получилось. Нам не предъявляли так особо документов никаких, я тоже там в коридорах пока стоял, что-то услышал, какую-то информацию.
Бакір Даграменджі не підписав учора жодних протоколів, оскільки йому не надали перекладача, якого він вимагав. Про це повідомив Едем Самедляєв, адвокат затриманого. Слідчі в ході справи припускаються чималих порушень. Зокрема, за словами адвоката, затягуються і передбачені законом строки складання протоколів. Не надавали також затриманому можливості зв'язатися із родиною. Ніяких відомостей щодо доказів провини підозрюваних адвокатам досі не надали. Адвокати припускають, турок Юсуф Айтан не мав бажання віддавати родині Виджія Кашка гроші, які до того взяв у борг, і пішов до правоохоронців. Сотрудники МВД его вели и все это организовывали. Скорее всего, там была и прослушка, и, может быть, даже видео какое-то. Ну, это мы узнаем после того, как закончится следствие, и нам дадут возможность ознакомиться с материалами уголовного дела. В 11, полдвенадцатого закончились все следственные мероприятия с ним. Ну, состояние, конечно, он в шоке. Это сильно влияет на его здоровье. Ну, единственное, что силовики разрешили передать ему аэрозольный баллончик, без которого он не может и постоянно им пользуется. Как ночью он был, пока мне неизвестно. Російські пропагандисти, аби виправдати свої вчорашні дії в Криму, вже почали засипати росіян фейковими повідомленнями. Пропагандистський ресурс РІА Новості повідомив, начебто у дому Асана Чапуха окупанти знайшли 3 автомати Калашнікова, 60 патронів, наркотики та екстремістську літературу. При цьому видання посилається на невідоме анонімне власне джерело. Про трагічну загибель у Криму ветерана кримсько-татарського національного руху Виджія Кашка президент України Петро Порошенко розповів учора ввечері голові Європейської ради. Зустріч відбулася в рамках саміту Східного партнерства ЄС у Брюсселі. Український президент певен, Туск – щирий друг України, який незмінно підтримує європейські прагнення нашої країни та політику продовження санкцій проти Росії. Активістка, яка має дуже важливу історію захисту інтересів кримсько-татарського народу, під час затримання померла. І ми не збираємося з цим миритися. Росія має нести відповідальність за ці жахливі кроки. І хочу наголосити, що єдиною формою захисту кримсько-татарського народу є звільнення Криму від окупації. Зустрівся з президентом Порошенком у рамках підготовки саміту Східного партнерства. З сумом згадали про смерть легендарної активістки Виджія Кашка та висловили солідарність з кримсько-татарською спільнотою і всією Україною. ЄС ніколи не визнає незаконної російської анексії Криму. На сьогодні у Петра Порошенка запланована ще зустріч із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті Альянсу. Щоправда, зустріч буде закритою, йдеться у повідомленні. Питання арештів та порушення прав людини у Криму активно піднімає на саміті українське МЗС. Павло Клімкін повідомив у своєму мікроблозі в Твіттері, що це головна тема усіх його зустрічей. Питання арештів та інших злочинів російського окупаційного режиму в Криму порушуємо на кожній зустрічі. Росія має забратися геть з України та припинити це свавілля. Цього прагнемо ми та весь цивілізований світ. Росія своїми діями створює умови, аби корінне населення окупованого Криму полишило півострів. А їм на зміну Крим заселили ті, хто ставиться лояльно до російської окупаційної влади. Про це вчора в інтерв'ю П'ятому телеканалу заявив Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу. Такі дії грубо порушують Женевську конвенцію про неприпустимість примусової зміни демографічної ситуації на окупованій території. За словами Джемілєва, на півострів вже приїхали до 250 тисяч людей з Донецької та Луганської областей та 300 тисяч росіян, переважно військових. Нині Україна збирає докази про злочини проти корінного населення, аби згодом держава-окупант могла заплатити за свої дії. Международный суд в Гааге, который рассматривал предварительные меры, там сочли достаточным доказательства относительно того, что незаконный запрет Меджлиса крымско-татарского народа, а вот, скажем, финансирование терроризма с российской стороны, доказательств оказалось недостаточно. Ну, сейчас продолжается сбор доказательств. Вся информация, все вот эти факты беззакония оккупационных властей в отношении наших граждан, они фиксируются по мере возможности, если мы получаем информацию пофамильно, и потом возбуждаются уголовные дела. Но то, что в конечном счете им придется отвечать за эти действия, я в этом не сомневаюсь.
Прокуратура Автономної Республіки Крим вже кваліфікувала загибель Веджія Кашка як навмисне вбивство. Так звані силовики намагалися незаконно позбавити жінку волі, погрожуючи зброєю. Саме в результаті таких дій окупантів їй стало зле. Дії підконтрольних Кремлю силовиків щодо інших затриманих кримсько-татарських громадських діячів Бекіра Деграменджі, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Кязіма Аметова прокуратура кваліфікувала за 2 статтями – незаконне позбавлення волі або викрадення людини та порушення недоторканності житла, вчинене службовою особою або із застосуванням насильства. Прокуратурою Автономної Республіки Крим внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом смерті Веджія Кашка за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». У Копенгагені сьогодні мають обговорити зняття політичних санкцій з Росії. Постійний комітет Парламентської асамблеї Ради Європи призначив із цього приводу позапланові дебати. Експерти зазначають, статус питань, що планують підняти, не передбачає ухвалення якихось рішень. Утім, те, як пройдуть обговорення, може показати готовність асамблеї до зняття санкцій з Росії. Сама сесія проходитиме вже наступного року у січні. У Криму триває тиск на учасників одиночних пікетів 14 жовтня. Поліція почала розносити їм протоколи про участь у незаконних діях. А усюди діяли за однією схемою. Близько 18-ї вечора приходили додому і з собою привозили свідків, зачитували учасникам одиночних пікетів протоколи про адмінправопорушення. Мовляв, 14 жовтня люди брали участь не в одиночних пікетах, а у несанкціонованій масовій акції. Мотивують це тим, що пікети проходили масово і одночасно в різних частинах Криму. А отже, це не одиночний пікет, який в Росії дозволений, а масова акція, яку треба узгоджувати із владою. Усинов Усин Исмаилович, держа в руках плакат с надписью «Мусульмане Крыма не террористы, не экстремисты», принял участие в несогласованном с органами местного самоуправления публичном мероприятии в форме пикета, являющегося коллективной публичной акцией. Ну, тут написано, что правонарушение, что непосредственно пикеты, да, можно сказать, были не одиночные, а групповые, так выходит. Посчитали, что это несанкционированная акция, потому что мотивируя тем, что она была проведена во многих частях Крыма. И была оставлена копия протокола. Он сказал, что будет назначен суд, о котором нас оповестят. Тим часом українські війська звільнили кілька населених пунктів на Світлодарській дузі та поліпшили позиції на Луганському напрямку. Про це повідомили волонтери. Згодом і штаб АТО підтвердив звуження так званої «сірої зони» між українськими військами та позиціями проросійських бойовиків. Після запеклих обстрілів терористами укріплень Збройних сил України кілька підрозділів 54-ї бригади змушені були погасити вогневі точки ворога. В результаті зачистки кілька фронтових сіл були звільнені від окупантів. На жаль, операція пройшла не безкровно. 5 українських бійців загинуло, 4 поранених. У Луганську заперечують утечу до Росії так званого глави терористичного ЛНР Ігоря Плотницького. Його кортедж бачили вчора, коли він рухався у бік російського пункту переходу через кордон в районі Ізвариного. Однак вже надвечір бачили Плотницького і випадкові відвідувачі у московському аеропорту Шереметьєво, куди він прилетів скоріш за все з Ростова-на-Дону. Його адміністрація пояснює, лідер самопроголошеної республіки відбув до Росії із робочою поїздкою. 21 листопада в Луганську вибухнув заколот. Проти офіційного керівництва збунтувалися відставлений міністр внутрішніх справ терористичної ЛНР Ігор Корнет. В Луганськ введені російські спецпризначенці та війська сусідньої самопроголошеної ДНР. Корнета підтримали у Кремлі місцеві силовики і більша частина війська терористів. Плотницький опинився в ізоляції. Це чітко видно з кадрів вчорашньої хроніки. Плотницький перед утечею провів нараду за участі 2 людей. Корнет в забитому бунтівними поліцейськими актовому залі. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман російської» о 1-й та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.